Є певна процедура, звичайно, я напишу заяву, як вирішить президент. Якщо президент вирішить, що я потрібен на цій роботі, я, звичайно, буду і далі судимо виконувати ще з більшим рвінням. А якщо президент вирішить, що я якимось чином маю припинити діяльність на цій роботі, я ніяким чином не тримаюся там руками і ногами за посаду і за крісло, я напишу заяву і піду, напевно, повернуся в той аграрний сектор, який мені найближче. То на синєву інспекцію, так? Чи карантин? Ні, я працював до цього директором центру експертизи сортів. Спасибо.